Мальовниче Полісся опинилося під загрозою зникнення через титанові апетити бізнесу. Мешканці близько 10 сіл Житомирської області влада хоче вижити з власних осель, а унікальну поліську природу перетворити на пустелю. Все заради видобутку титанової руди, запаси якої на Житомирщині одні з найбільших у світі. Про боротьбу селян за право жити на своїй землі розповідає Ярослав Кречко. Пан Олег показує 30 соток своєї землі. З року в рік тут його родина вирощує городину і тримає немале господарство. Курі є теж. Курі пасуться, корова зараз в даний момент на полі пасеться. Щоб відстояти своє, Олег рушає на мітинг до Житомира. Туди їдуть чи не всі його односельці. Мешканці Чайківки обурені планами влади на їхніх землях видобувати титанову руду. Кажуть, під час розробки покладів ільменіту забруднять ґрунтові води. І селянам поруч з кар'єром вже не жити. Хочуть знести вообще Чайківку, як титан стоїть на чи село стоїть на титані, до що буде? А нам куди діться? Буде пустеля на 6 тисяч гектарів. Ви можете уявити, що це піски, перерита земля. О, не буде ні води. Ми займаємось тваринництвом, сільське господарство. Ми на цьому живемо. Ще вчора вони планували рушити на мітинг автобусом. Однак перевізник, з яким раніше домовились, не приїхав. Ми замовили в одному місці автобуси, але нам повідомили, що приїхали працівники ГАІ і попередили, що хто поїде в Чайківку везти людей, будуть забрані ліцензії і так далі. Відтак з села виїжджають на приватних авто. Спочатку їдуть полем, щоб не натрапити на інспекторів ДАІ. У Житомирі на Чайківці вже чекають однодумці із сусідніх сіл. Попри тиск працівників ДАІ та місцевих чиновників, люди з більше 10 сіл, 5 районів Житомирщини таки доїхали до обласної ради. Вимога у селян одна – заборонити видобуток титанових руд на їхній землі. Люди розповідають, їх повинно було бути більше, але селян вже встигли залякати. Районне начальство, вибачайте, воно так і зразу сказав, пресувало школу, пресувало вчителів. Ви ж замітьте тут, розпитайте, тут у нас немає ні вчителів, тут у нас немає ні сільської ради нікого, хто оформлено, їм всім запротили. Можу підозрювати, як керівник, як людина, що представники тих компаній, які сплять і бачать, що вони вже там хазяюють, може і до цього вдаються, якщо до цього заляк. Можливо, я не можу заперечувати, але влада цього не робить, ми ніяк. Інтерес до титанових родовищ ще влітку не приховував власник компанії «Груп ДІЕФ» Дмитро Фірташ. На лист ТВА з проханням прокоментувати обурення селян в компанії не відповіли. А от на обласних депутатів мітинг під стінами ради вплинув, принаймні, сьогодні. Ви не мерзніть, їдьте додому. І дане питання на сесії обласної ради не виноситься. Сьогодні. Відповідь селян не влаштовує. Вони хочуть від депутатів мораторію на розгляд подібних питань і скасування попереднього рішення облради. Влітку вона дозволила добувати унікальну руду на двох сусідніх Сторчинським родовищах. Призупинити видачу дозволів і подумати над скасуванням попередніх, обіцяє житомирський губернатор. По-перше, потрібна краще має бути роз'яснювальна робота. По-друге, в цій роз'ясненій роботі і ми повинні розібратися, яка буде вигода для тих людей, для того селища. Титанове питання знову розглянуть вже 20 грудня на наступній сесії Житомирської облради. Мешканець Чайківки Олег Британенко знову планує їхати до обласного центру, бо переселятися з рідної Чайківки через титанові апетити корпорацій він, як і більшість селян, не хоче. Ні, нікуди, ні шага, тому що тут діти, тут вже, як то кажуть, і пупок закопаний, вже все. Куди його йти? Де діти? По білому світу ходить? Кусок хліба в тиль шукати. Ярослав Кречко, Данило Городецький, ТВА.